Підтримати імунітет сім'ї легко. Алфавіт містить також цинк, селен, вітаміни D3 і С для зміцнення імунітету. Алфавіт – грамотна турбота про здоров'я. Можна, йо-моє? І вам доброго дня, слухаю. Мені потрібен викладач в українській мові Олег Петрович. А його нема. Переїхав до Канади. Да? Блін, странно, сказали, що тут. Ну-ка я його наберу. До Канади переїхав, а телефон забув. Передам бандерольку. Олегу Петровичу, я тільки що закінчила, так що до завтра. Так ти Олег Петрович. Ну, добре, кажіть, що у вас? Ага, щас. Можна я своїми словами? Будь ласка. Так, короче, это, надо выучить эту украинскую мову срочно, понимаешь? Да, ну, на губернатора иду. А эти старшие мои сказали, что если украинской мовы не будет, то все, и посады не будет. А я уже столько бабла туда ввалил, что уже дешевле будет признать русский вторым государственным. Выручай, Петрович. Зрозуміло. На жаль, не вы перший. Yeah? Господи, в якій ще країні державні службовці не знають державної мови? Що? Ви мене зараз чуєте? Да, да. А розумієте? Ні. От, ну, як би, розумію, але от... Не можу і все, от як собака у Павлова. Или хто там? Прочитайте, будь ласка, що тут написано. Так, ну, це легко. Вибачте. Вибачте, ага. Підкажіть, ну, короче, так. Де я? Можу. Купите. А не купите. Поляницю. Дякую. А скажіть, будь ласка, в яку область вас пропонують губернатором? Тернопільську. Я боюсь, ви не посадою ризикуєте, а життям. А що ви взагалі знаєте про українську мову? А, от, наприклад, це «йо» в українському нету. Знав? А, ну ти, мабуть, знав. Я просто недавно узнал. Ой, реально нет. Я искал, нет. Только непонятно, а вот как теперь писать «йо-моё», например? Ніяк. В украинской мове цього слова нема. Йо-моё. Сейчас половину словарного запаса просто обрубил. Так, все. Цього слова немає. Так є или нема? Скажіть, навіщо ви сюди прийшли? Ну, українську вчити сюди. Тоді, будь ласка, слухайте, запам'ятовуйте і не перебивайте. Домовились? Да, да. Замість «да» кажіть «так». Как? Так. Как так? Добре, кажіть «да». Так. Перекладіть, будь ласка, фразу. Давай. Дід Мороз красний нос мені подарочки принес. Дід Мороз красний ніс мені подарочки принес. А, ні, ні хрена, подожди. Не подарочки, там, підарунки, точно. Точно. Діти люблять підарунки там. Бабы любят все. Мне подарок не попал, потому что опоздал. Ну, мне, ну, везде мне, правильно?
мені подарунок, підарунок. Не попав, не попав. О, да. Значит, не попав. Как там дальше? Потому что опоздал. Потому что опоздал. А не, ни хрена, стоп, стоп, стоп. Не опоздал, это неправильно. Это не литературное, это... Запиздился, во. Точно. Помню, помню. А вы разумеете, у вас навіть не шкільний рівень. Так, ё-моё, мне ж не нужна вся мова. Мне там, это самое, там, опись, протокол сдал, принял, там, документики, моментики, да. Ну, ты понял, да? Добре. Запам'ятайте, будь ласка, основне правило. Ага. В українській мові слова як чуються, так і пишуться. Да? Клас, спасибо. Блин, не думал, что так быстро выучу украинскую. Ты красава, вот ты реально красава. Я всем пацанам расскажу, у тебя завтра очередь стоять будет. Давай, ага. А, зачекайте, будь ласка. Что такое? Не надо никому рассказывать, и куда же вы пішли? Це лише перше правило. А, то есть их типа два, да? Їх більше. Вставайте до дошки, будемо писати. Так. Блин, сейчас встал к доске и вот... А как будет на украинском очкую? Хвилююсь. Не, хвилююсь не то, я реально очкую, да. Блин, стрёмная твоя мова, стрёмная. Наша мова не стрёмна, вона поэтична и мелодійна. О, вот так хотел сказать. Просто не могу. І в ній все, хочу вам сказати, чітко по правилам, а не як у вас в політиці навмання. Навмання? Ось, до речі, напишіть, будь ласка, слово «навмання». Ага. Пишіть. Так, підказую, в цьому слові дві букви «Н». Так. Ой. Ну ви неуважно слухайте. Дві букви «Н». Так, а їх скільки? Вот первая, вот вторая. Я тебе стрелочки нарисую, чтобы ты раздуплялся, да? Считай. Будь ласка, допишіть ще одну букву. Это принципиально? Ладно. Нормально. Ні, не там. Блін. А нельзя вот эту тёлку вернуть сюда, щоб она... Будь ласка, витріть і напишіть там, де потрібно. Понятно, самообслуживание. Так, где ж потрібно, не потрібно? Ну? Чина. Ну, абсолютно не там. Вот принципово не там. Так. Ну? Навманян! Так, витріть, будь ласка, вашого навманяна. І ми з вами зараз почнемо писати речення. Пишемо речення. Та не треба писати речення. Блін, треба, не треба. Я диктую, а ви записуєте. Готові? Ага. Абзац. Та не треба писати абзац! Блін, ти определись, братан! Ну, господи, ну потрібно просто трошечки відступити. Не виходить у мене, не достаю. Та що ви робите? Відступіть від дошки і ось тут пишіть. Ага. Пишіть, будь ласка. Ага. Готові? Да. Тернопіль. Блін, не угадав. Тернопіль. Блін, знакоме слово. Та не, показалось. Так, значить. Тернопіль. Тер. Прекра... А, ні, стоп, стоп. Після П і не така.
І як рисочка. А, понял. Ні, подожди, що таке рисочка? Ну, по-вашому, чорточка. А, палочка, правильно говорить, ну ти даєш. Все, ясно. Так. Опача. Ні, не така рисочка. Рисочка з крапкою. А, понял. Та що ви пишете? Аж. Рисочка вертикальна. Ви не знаєте, що таке вертикальна? Знаю, просто вспоминаю зараз. Вертикальна – це ось так. Да, понял, понял, просто немножко розстрілявся. Так, о, держи. Прекрасно, і ставимо крапку. Ага. То де ви її ставите? Зверху. Зверху? Ні, зверху. Господи, та над рисочкою ось тут поставте. Цю крапку витріть. Ага. І закінчуйте слово. Мерда. Все. Ну, ви хіба не чуєте? Л м'яка. М'яка, типа? Так. Сьома, я не знав, що такого ще є. Добре, хай буде так. І ставимо м'який знак. Туда? Ставте в кінці м'який знак. А не до хрена м'якості буде. Так, ми написали Тернопіль. Ага. Тепер тире. Ага. Тиру. Та не тріть нічого. Напишіть тире. Та що ви пишете? Тире. Тире – це рисочка. Блін, ти що даєш? Зразу би сказав. Не така рисочка, інша. Інша рисочка. Не така горизонтальна. А ж это, ну не, это не вертикально. Ні. А, это типа вот так. Так, блин, так и говори, вот так. Вот так. Так. Тернопіль, тире, це. Тире, це. Та що ви пишете? Тернопіль, тире, це. Та яке терце витріть? Ти мене ганяєш сьогодні, і ганяєш. І пишемо це. Ну, не просто «це». «Це» – це «ц» плюс «е». Ну, я так понимаю. Я бы, как бы, чуть быстрее, чем ты думаю, а? Навіщо? Навіщо? Навіщо тут плюси дорівнює? Це ж не математика. Витріть плюси дорівнює. Ё-моё. Я так до завтра український не вивчу. Це місто. Пишемо «місто». Да? Прекрасно. Місто. Моєї. З нового рядка. Мо. Є. А, ні-ні-ні. Є з хвостиком. З язичком. Блін, ну реально стрьомна мова, ну. Ну, а, блин, это ж в русском такая же, а. А, да, вот, да. А, прекрасно, только переверніть. А, как скажешь. Что, не хватает точки, да? Не треба ніякої крапки, це неправильно. Витріть і напишіть нормальну «Е». Офігеть, можна. Ну, у мене тільки такий варіант, шеф. Напишіть, будь ласка, нормальну «Е». Так, щоб язичок дивився в мою сторону, розумієте? В мою сторону.
Твою, да? Так нормально? Как стрела? Так, я вас дуже прошу, витріть, будь ласка, і напишіть нормальну українську «є». Напишіть нормальну українську «є», яка дивиться в мою сторону, сюди. Йо-моє, ти переборчуєш. Нарешті. Моє, пишемо «ї». Це рисочка і дві крапки. Рисочка і дві... О. Не так. Дві крапки не так. Типа, отак, да? Ось тут, над «і», над рисочкою, наставте дві крапки. А, понял, понял. Добре, хай буде так. Ага. Моє-ї, мрі-ї. Мрі-ї. Ну, прекрасно, слава Богу! Речення закінчено! О! Фу! І кінець речення, ставимо крапку. Ось тут кінці речення поставте. Все, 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 не кричи, все нормально. Пишемо далі. Так. Шумлять гаї. Ти уверен? Пишіть, пишіть. Пишіть, будь ласка. Шумлять гаї. Готово. А насправді гаї прекрасно, а... А, блін, забив. Насправді не шо, а шу. Ні, правильно, шумлять гаї. В даному випадку «шу», «шу», витріть «о», ага. Пишіть «у» і «шумлять» пишеться разом. Це типу бантик, що вони подружились. «Шумлять гаї», да? «Дві крапки». Это типа конец-конец речення, да? Та не такі дві... Точніше, там навіть... Ви мене заплутали. Не дві крапки, а крапка з комою. Ть, не вопрос, братан. Кома ставиться не там. Не там. Ось тут ставиться крапка, а кома внизу. Кома завжди внизу. Завжди внизу. Запам'ятайте, кома завжди внизу. Понял. Пишемо далі. Далі. В'язи. В'язи. А, ні-ні, стоп. Не через м'який знак. В'язи пишуться через апостроф. Оба-на. Ну, апостроф. Это що за чел? Апостроф – це кома, яка ставиться зверху. Поставте зверху кому. Подожди, ти ж сказав, що тільки знизу. А, ну, апостроф – це вона як кома, тільки зверху просто... Отут? Так. А це кома, вона знизу. Апостроф просто виглядає як... Короче, ти теж не знаєш, да? Офігеть! Слушай, це ж у мене зараз вся документація на українському. Это оно мне приходит, а я такой, что это апостроф не там стоит? Давай бабло в тройном размере. Ха! Классная схема! Впервые в моей жизни легальная. Слушай, пошли ко мне в замы по апострофам. Я... Да давай, на лимузине катался когда-нибудь? Поехали! Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Культура». В ефірі культурно-освітницька програма «Від джерел до джерел». Сьогодні проблематика нашої програми – українська мова у сучасному суспільстві. Чи є ця проблема? Чи вона надумана?
Допоможуть мені розібратися наші експерти в студії, які завітали до нас у гості. Це справжні українські митці. По ліву руку від мене письменник з Закарпаття Орест Горович. То є так, все гайно. Я є верховинець, живу біля Гоцу. Вуйко Горович, Шахівський район. Я завжди шрайбую твори, шрайбую вірші. Я взагалі-то завжди шрайбую тільки українською мовою. Тільки. Йо? Йо. А я нагадую для тих, хто тільки що підключився, що проблематика сьогоднішньої програми – українська мова. По праву руку від мене продюсер, саунд-дизайнер, кліпмейкер, шоу... Шо? Шоу-ранер з Києва Алекс Стратош. А Стратош. Ой, вибачте, Стратош. А Стратош то є ваша професія? Ну, взагалі то ні, це мій нікнейм. Нік логін. Ну то й добре. Оресте, як ви вважаєте, які проблеми з українською мовою є найбільш актуальними? То є біль, то є галера, але треба дінський мусово шайбати українською диктанти. Файно шайбати. Толоком. Я? Я? Воно то йо, але ж... Я зараз не зрозуміла, чи зрозуміли ви моє питання. А вже ж, я лярмо приїхав сидіти до шпинту вирішити питання української мови. Торопили? Тобто проблема є. І вона навіть більше, ніж я уявляла. Оресте, а давайте повільніше, ага? Йо. Треба. Це я зрозуміла. Ненське. Ненське. Йому соло. Шрайбате. Толоком. Йо. Не допомогло. Доста. Маємо, що маємо. Треба алярмово та до шпинту. Просто. Так чи ні? Йо. Господи, допоможи. Алексе, а як ви вважаєте, чи є проблема, чи ні? А вона є, і я вважаю, до рішення цієї проблеми потрібно підходити креативно. Як? Креативно. Використовувати тільки топ-медіа. Я запишу собі. Пости у Facebook, Twitter, лайки в Instagram, крос-репостінг. Креати, а далі? Потрібні українські стартапи, брейншторми і встановити чіткі, конкретні дедлайни. Розумієте? Десь половину. Може, продовжимо далі? Може, я щось розумію? Що? Давайте краще ви на прикладах. Окей. Наприклад, мій продакшн. Про що? Продакшн. Це ваш знайомий, да? Ні, це моя студія, креативний продакшн. Так, так. Так ось мій продакшн виробляє контент виключно українською мовою. Only original product. Handmade, розумієте? Ха-ха-ха.
Орест? Так. А ви щось зрозуміли? Це дошпін тухляч. Що тут можна второпити, я? А давайте ви намалюєте свою відповідь. Питайте. Я? Ага. Алексе, а як ви вважаєте, чому виникають проблеми з мовою? Я думаю, через непрофесіоналізм. А конкретніше? Наприклад, я приходжу в офіс. Так. Клінінг-менеджер захворіла. Окей. Я зустрічаю спічрайтера і копірайтера. Вони мені говорять, фліп-чарт брудний. І я тільки whiteboard. Я говорю, камон! Як ви можете воркати, коли у вас немає must-have стафу? Вибачте, а ви зараз якою мовою говорили? Ukrainian, of course. Дякую. А у нас є питання від інтернет-користувачів. О, інтернет-юзер, це цікаво. У вас на сайті є fuck you? Тримайте себе в руках, у нас прямий ефір. Я зачитую перше питання з нашої стрічки. Отож, перший нах. Якесь питання без знаку питання. Оресте, а як ви вважаєте, що хотів сказати цей користувач? Геть не дуропив. Це ж Кереберт шлях би отрахив. Зузьке! А так йому і напишіть. Давайте поговоримо про українську музику. Алексе, а як ви вважаєте, чому зараз так мало українських музичних колективів? А, розумієте, справа в тренді. Зараз... В чому? В тренді. Це ваш другий знайомий, так? Ні, це тренд, він визначає фешн. Який молодець. Хто? Тренд? Продовжуйте, будь ласка. Так ось, українська музика є, вона розвивається в таких напрямках, як прогресів, хаус, електро, драм енд бейс, дабстеп. А може, я не дуже чітко вимовила питання? Я питала про українські музичні колективи. А, Made in Ukraine гурти. Я слухаю багато української музики. Це і Джемала, Hard Keys, Quest Pistols, Boombox, Piano Boy, Green Grey. Це кльово. Так. Але ж... Чи є серед них, щоб було українське слово у назві? Дзідзя! Будьте здорові. Немає жодного? Орсте, може ви приєднаєтеся до нашої розмови? Я ж то й кажу, дідьо! Будьте здорові ще раз. Українські музики? Так. Всі виходять на бескет. У кожного хлопа лепка тримбіта. І всі починають данс. Гойда, гойда, лежа, барля, данс, данс, трилибай, хоп, хей! Дякуючи Богу, у нас є телефонний дзвіночок. Алло, слухаємо вас. Здравствуйте. А какая тема передачи? До побачення. У нас інший дзвіночок, слухаємо вас. Что-то сорвалось. Я хотів би пісню поставить. Вибачте, а як вас звати? Володя. Володя, ідіть нахрен, у нас культурно-освітницька програма! Ми продовжуємо наш ефір з нашими експертами. І наступне питання. Чи потрібно у школах приділяти більше уваги українській мові? Що? Що, українській мові? Що? Я говорю так, звичайно.
Наприклад, мій продакшн закупив у ліцеї купу лептопів з Wi-Fi, 3G connection. Діти можуть вільно даунлодити буки українською мовою. Крім того, ми пропонуємо розділити вивчення української мови на етапи: beginner, elementary, pre-intermediate, intermediate, advanced, professional. Ось у мене, наприклад, advanced української мови, а у вас? Оресте, що ж ви мовчите? А яке питання? Питання, чи потрібно українцям вивчати українську мову. Йой, а вже ж, а що ж тоді вивати? Українську, бо то є файненська мова. Бо якраз почнуть башталакати у горах по-своєму, бо німецький або американський шлях би їх трахив. Ніц не втелепиш. Най в себе вдома башталака по-своєму, а ми в горах по-своєму. А у нас тоді ще дзвіночок нема, але ж ми можемо комусь зателефонувати. Будь ласка. Алло, алло. Алло, здрасте. Як ви відноситеся до української мови? То, що ви обсуждаєте, це повний бред. Українського язика не существует, є тільки русский. Давайте вже, наконец, поставимо всі точки над «і». Вибачте, будь ласка, а над якими «і» ви збираєтесь ставити точки? Алло? Що? Правильно казати «че», бо через плече. Йой, ми вже говорили, як москалі по деревах сиділи. А яке ж то лецьте. Агі, тобі не лецьте, падло. Агі, агі. Щось і робить. А я думала, ви вдавилися. То нерви. Хреново. А ми продовжуємо культурно-освітницьку програму «Від джерел до джерел». І у нас ще один дзвіночок. Алло, слухаємо вас. Дякуємо вам, що ви підіймаєте таке важливе питання нашої рідної солов'їної мови. Будь ласка. Хочу сказати, що українська солов'їна мова тече, наче річка. Боже, як ви гарно розмовляєте українською. З якої ви області? Я з Канади. Дякую, до побачення. Зачекайте, поговоріть з нами ще. Йо, то Канада? Канада. А я знаю, фіглі-міглі, йо, Канада, йо! Які фіглі-міглі, Орес? Анекдот, чи не можна? Ну чому ж, це може бути доречно. Послухайте український анекдот. До мене тур збирайся до техти. Чо, ні? А що будеш робив? Як що? Йо, до Канади! Мама, хлопці, що ж ви робите? Так не можна, я ж вас геть не розумію. Давайте ми всі розслабимось, чогось вип'ємо, чай, кафа. Кава. А мені, будь ласка, фрапе і чизкейк або мафін. Чай з лимоном, будь ласка. А і чизкейк. Добре. З цукром. А ви щось будете? Горнятко горбати. З кремзликами. Йо? Йо. Два чая, будь ласка. Ми повертаємось в ефір, хлопці, приготуйтеся. 3, 2, 1. Ми знову в ефірі, і ми говорили про українську мову, і треба підводити підсумки. Тож, завдяки нашим експертам ми дізналися, що без фліп-чарту, вайтборду і клінінг-менеджеру не буває свого продакшену. Так? Так. Ще ми дізналися, що треба толоком, мусово шрайбати українські диктанти. Так? Я. Так. Тобто мовне питання ми сьогодні вирішили. А наступна проблематика програми – українська економіка. І у нас у студії будуть українські економісти Ізя Кайцман, Кшиштоф Пшоштович і Заур Заманадзе Ішвілі.
Дякую. Дякую. Дякую за увагу. І як у вас кажуть, до побачення? Папа. Папа і мама, привіт. А ви, зараз я скажу, най вас шлях трафить. Йо! Да не волнуйтесь вы так. Запишем мы вашу книгу слово в слово, как оговорено в контракте. Да. Озвучивать будет наш лучший актер озвучки и дубляжа. Да. Хотите, приезжайте, послушайте, конечно. Да, все, до встречи. Пока-пока. Карл у Клары украл кораллы. А Клара у Карла украла ингалятор от Тасса. Здравствуйте, Сергей Николаевич. Здравствуйте. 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 Наш лучший голос для озвучки аудиокниг. Да, да, да. Ну что, что сегодня будем озвучивать? Детектив, триллер или моя любимая эротика? Клубничка, так сказать. Помните вот это Александр левой рукой раздел Натали, правой рукой глотнул вина и уснул. Мы сегодня записываем сказку. Сказку? Да. Тысячу лет не озвучивал сказки, какая прелесть, господи. Народная или поэтика? Слава богу, народная. Народная, замечательная. Что там, колобок, золотой петушок? Нет, у нас сегодня нечто особенное. Скандинавская сказка. Вот, ознакомьтесь, пожалуйста. Скандинавская, работа на экспорт. Наверняка оплачивается вдвойне. Само собой. Ага. И все? Такая, да, немного. Тонюсенькая. Так это мы за 20 минут осилим. Хотелось бы. Тут, наверное, еще картинки. Это за 15 вообще легко. Извините, секундочку, я должен обрадовать жену. Алло, Марусечка, я сегодня буду пораньше. Да. Может, какую-то киношку вечером вместе посмотрим? Какую? Скандинавскую. И возьми винишко, если ты так романтично настроен, да. Ну все, целую. Так. Ну что, все, хорошо. Можем приступать. Сейчас, секундочку, надо настроиться, собраться мне, все хорошенечко подготовить. Так. Итак, да. Запись идет. Скандинавская сказка. Жила-была простая скандинавская семья. И было у них 7 сыновей и 1 дочка. Ни хрена себе простая скандинавская семья. 8 детей кормить. Хотя это же Норвегия. Наверное, они уже нефть нашли. Это какой век? Это древние века. Продолжайте. Древние века, замечательно. Скандинавская семья жила в замечательном городе под названием... Херодостадр. Херодостадр. Остоприйской фьюльке. Простите, у вас тут какая-то опечатка, мне кажется, заглючил переводчик или при распечатке что-то. Просто как-то, не знаю, бильберда какая-то. Нет, там все правильно. Да где ж правильно? Правильно было в начале, жила-была семья, 7 сыновей, 1 дочка, а дальше просто какой-то набор букв. Это исторические названия. Понимаете, автор согласился на перевод книги только при условии полного сохранения всех названий и имен, как в оригинале. Понял. Автор извращенец? Не исключено. Вот. Слушайте, ну, я не знаю, ну, проще можно было просто сказать бы, там, Херсонская область, Рюбинский район, село Подволоевки, ну и все, ну, как-то... Понимаю, но у нас контракт. Давайте продолжим. Да, хорошо. Отца семейства звали Архнханзабьерн. Бля.
Арнхансабьёрнле. Это что за художественная самодеятельность? Что это за имя? Сергей Николаевич, пожалуйста, сосредоточьтесь. Я сосредоточен. Но вы уверены, что это не ошибка? Уверен. У нас корректор 10 раз вычитывал эту сказку. Правда, потом он загремел в дурку, но... Я, конечно, сочувствую, понимаете. Но можно было как-то адаптировать, переделать. Там жил отец, мать, 5 сыночков и лапочка-дочка. Понимаю. Но у нас контракт, напоминаю. Между прочим, сказка очень популярная. И если вы помните, мы вам платим за это двойной гонорар. Если вам не нравится это, можем позвать кого-то другого. Слушайте, не надо никого звать. Я еще не такую хрень читал. Давайте попробуем. Да. Отца семейства звали Арнхансабьёрнле. А вот мать величали... Мать. Арканхатла. Капец, чуть горло не выплюнул, вы знаете? Почему же? Не преувеличивайте. У вас все прекрасно получается, Сергей Николаевич. Черт. Это же у них еще 7 сыновей и дочка. Я не понимаю, вы что, в начало вернулись или что? Я только сейчас понял, что меня впереди ждет там. Я погорячился, когда жене сказал, что за 15 минут уложимся. Честно говоря, да. Извините. А что вы ищете? Да хочу просто посмотреть, может, кто-нибудь сдохнет в ближайшее время, там, я не знаю, там, вулкан развернется, кит сожрет кого-нибудь, ну, иначе я ж просто тут увязан. Сергей Николаевич, не будем тратить время, давайте просто записывать сказку. Слушайте, конечно, давайте, но это больше не на запись, похоже, она дикторское изнасилование какое-то просто, я не знаю. Хорошо, давайте. Старшего сына звали Гандерштопан. Ну, это еще более-менее, не знаю. Тут Арнхансабьёрнле, бля, не сильно меня поставили со своей Арканхатлой. Пожалуйста, не тратьте силы на то, что мы уже записали. Да-да-да, сори. А старшего сына звали Гандерштопан. Недавно он отпраздновал свое 18-летие. Капец, это ж надо с таким именем 18 лет прожить ухитрился. Там у них что, во дворе вообще, что ли, детей не было? Никто его не задразнивал, что ли? Читайте дальше. Хорошо. Недавно отпраздновал 18-летие и собирался жениться на дочери викинга по имени... Хлейдргарда. Дочери известной династии Фуялькандрагамн. Но в браке они договорились носить общую фамилию Фроляк. Сергей Николаевич, пожалуйста, не добавляйте ничего от себя, иначе мы никогда не закончим. Мы никогда и так это не закончим! У меня такое ощущение, что я в ад попал! Это мое проклятие! Ладно, давайте дальше. Второго сына... Капец, это только еще второй сын. Второго сына звали... Гацкаульк. Ему было 14. Что вы опять ищете, Сергей Николаевич? Просто думаю, может, там у них дальше какие-то клички есть. А то если мы будем всех по именам перечислять, мы же так за месяц не справимся. Сергей Николаевич, это скандинавские имена, они, к сожалению, все такие. А вы уверены, что если я назову все это сразу, мы не вызовем какого-нибудь демона? Уверен. Читайте дальше. Ага, хорошо. Ему нравилась дочь местного ярла Эссека
Эстекастразаэнлика. Что вы опять все время ищете? Сергей Николаевич, может, вы сначала почитать хотите сказку, а потом будем записывать? Знаете, если бы это была последняя книга на Земле, я бы за нее все равно никогда не взялся. Понимаете, если там у каждой твари будет по паре, это же нужно все время на 2 умножать. Давайте поэтому не будем тратить это драгоценное время и будем записывать, да? Так, хорошо. Давайте. Третий сын... Нет, мне нужен перерыв. Пожалуйста. Извините. Алло, Марусечка, я приду сегодня попозже, да. Во сколько? В июне. Почему? Потому что Гацкаульку нравилась Эскастразелька. Нет, я трезвый. И в своем уме. Долго объяснять. Все из-за Арнханзанбьорнбля с Арканхатлой. Алло. Конечно, бросила трубку. Давайте такое продолжим. Поверит. Итак, третий сын Сергей. Сергей Николаевич, я слежу за текстом. Тут так написано, третий сын Сергей. Читайте внимательнее. Третий сын... Сигюрдейдр. Был очень умным и взял себе кличку Сидор. Сергей Николаевич. Был очень умным и справедливым. Поэтому на нем лежало воспитание остальных младших братьев, которых звали... Хзнтрапа... Эглхсамер... Взншрайнам... И маленький... Джоргназ. Маленький, самая скотина. Как они вообще жили с такими именами? Там, небось, мать пока всех на завтрак позовет, уже ужин заканчивался. Сергей Николаевич, у вас все прекрасно получается. Продолжим. А вы уверены, что это детская сказка? Абсолютно. Там написано «Для детей от 5 лет». Охренеть, я в 5 лет Колобка по слогам читал. Теперь я понимаю, почему она такая тоненькая. Дети пока фразу «Херодостадр сукряста приськи фюльки» прочитают, уже школу заканчивать пора будет. Если вы будете отвлекаться, мы так точно никогда не закончим. Да-да-да, простите, я собрался. Да. Собрался. Но больше всего родители любили маленькую дочь по имени... Кюль. Кюль? Не понял. После всего этого хрен знает что, бля, просто Кюль. Да, Кюль. Что, у Арханзабьерна, бля, алгоритм случайных букв поломался? Нет, это простое скандинавское женское имя. Кюль. Понятно, почему она у отца самая любимая. А у меня тоже будет любимым персонажем. Давайте дальше. Но больше всего родители любили младшую дочь Кюль. Так ее называл папа. А мать называла ее ласково. Кюльдрхрантпа. Чтоб ты сдохла, Арканхатла. Сергей Николаевич, ну успокойтесь, я вас прошу. Может, вам водички налить? Коньяк есть? Да какой коньяк? Вы с ума сошли? Вам алкоголь нельзя, у вас язык заплетаться начнет. Заплетаться? Он у меня уже узлом завязан. У меня уже мозоли на нем, в конце концов. Скажите, а там у них в Норвегии в паспортных столах за работу Героя Норвегии дают сразу? Какие паспортные столы в древних веках? Расскажите, пожалуйста. Сергей Николаевич, эта сказка переведена уже на 100 языков мира. Это не сказка! Это оружие массового поражения!
И у нее уже 100 жертв. Не считая тех, кто эту муть вообще читать будет. Я больше не могу. Пожалуйста, соберитесь. Дальше легче, честно. Что там дальше может быть легче? Что, взорвался вулкан и накрыл эту гребаную семейку? А вот и нет. Читайте и узнайте. Послушайте, давайте позвоним автору, попросим его все-таки имена как-то изменить. А? Поверьте, мы пробовали. 10 раз звонили, умоляли. Он ни в какую. Либо так, либо вообще никак. Интересно, как его зовут, этого ублюдка? Извращец. Какой-нибудь, небось, Аркенхам... Нет. А как? Жак. Как? Жак. Как Жак? Так, Жак. Фак! Нет, Жак. Как это... После всего этого безобразия в этой гребаной семейке, после всех этих имен, а его просто Жак? Он что, издевается над нами? Нет, этот человек первый занялся адаптацией сказки. Перевел ее с древнего скандинавского эпоса. Пусть эпоса выкусит твой Жак! Хватит ругаться. Вам разве не интересно, что было дальше? Мне! Дети начнут выбрасываться из окон, когда только имена родителей прочитают. Ладно, извините, пожалуйста. Не накручивайте, давайте просто читайте. Скажите, пожалуйста, они там только по именам общаются? Или еще и отчество нужно будет называть? Потому что вот на вот этот Кюльдехтрандпа Архензабьерн Бляевна, мне на это даже дыхания не хватает. Только по именам. Хорошо, слава Тору, Господи, слава Тору. А можно просьбу? Какую? Можно под окнами, пусть постоянно дежурит скорая помощь. Если у меня вдруг вывихнется челюсть от этого перевода, или станет плохо, они меня спасут хотя бы. Теряем время. И вот в один прекрасный день упал метеорит и прямо на их хижину. А на Архензабьерн, бля, 2 раза. Сергей Николаевич, ну пожалуйста. Хорошо. И вот в один прекрасный день отцу предложили хорошую работу в другом городе. И семья решила переехать из города Херодостада в город Упледайнтер. Ну почему они просто в Осло не переехали, а? Ну сидели бы в этом своем гребаном Херодайнске, ну что куда-то переться? Сергей Николаевич. Да, и собрал отец Архензабьерн, бля, все вещи в один большой сундук, но поднять его не смог. Тогда он позвал старшего сына, Гандерштопана, но и вдвоем не смогли они его поднять. Нет, только не репко. Сергей Николаевич, это скандинавская сказка. Там репа не растет. Это идиотская сказка! И позвал сын Гандерштопан брата Гацкаулька. И все, я домой. Подождите, Сергей Николаевич, ну что вы, куда вы? Ну вам разве не интересно, что было дальше? А что, и так не ясно? Соберется вся эта семейка, понимаешь? Не смогут поднять этот сундук. Придет маленькая Кюль одним пальчиком, пук, и все, они все подняли. А вот и нет. Что еще? Что старшие братья своих баб звать начнут, чтобы я вообще здесь сдох от имен? Читайте и все узнаете. Что ж там может быть, я не знаю. Вот. Угу. Но не успел Гацкаулик подойти, как небо потемнело и... Все-таки вулкан! Все-таки эта семейка рухнет! Сдохнет вся! Нет, не вулкан, Сергей Николаевич. Читайте, просто читайте. На город Херодастадр опускался огромный дракон по имени... Джон? Джон! Джонни! Дракончик, любимый мой, давай! Сожги эту шоблу, эту гребаную семейку огнем! Давай крупнокалиберный пулемет! Сергей Николаевич! Да.
Это сказка, да, а не спортивный матч. Пожалуйста, не надо болеть за дракона. Да, простите, пожалуйста. Дракон резко опустился на землю и схватил маленькую тюль. Братан, ну что ты, не того ты хватаешь? Я тебе взамен дам 5 ублюдков с непонятными именами. Зачем тебе тюль? Хватит поясничать. Да, простите. И понес дракон маленькую тюль к своему логову возле вулкана под названием... Как же ты мог найти место с таким названием? Ты же был у меня любимчиком, Джонишка. Давайте дальше. Долго горевало семейство, но сказал отец: надо выручать тюль. Не надо, папаша. Девочке будет хорошо с драконом, имя которого она хотя бы запомнит. Сергей Николаевич! И пошли они к вулкану, напевая древнюю скандинавскую песню. Песню? Нет. Сергей Николаевич, но вы же не бросите все на полпути, пожалуйста. Я без коньяка это не спою. Там совсем чуть-чуть осталось, вы споете, самая малость. Послушайте, мне нужен перерыв. Алло, Марусечка, ничего не спрашивай, просто купи мне самое сильное успокоительное. Да. И к психиатру меня запиши, пожалуйста. На когда? Сколько там куплетов? 7. На Новый год. Ага. Нет, я не сошел с ума. Я трезвый, я уже говорил. Все, пока. Сергей Николаевич, не волнуйтесь вы так. Я вам поставлю сейчас песенку, и вы послушаете мелодию и транскрипцию. Вам будет легче. Хорошо? Все просто. Я вас умоляю. Давайте оригинал включим. Они все равно не поймут. Мы не сможем этого сделать, правда. А давайте я им захренячу Моргенштерна. По смыслу очень близкие песни, поверьте мне. Сергей Николаевич, давайте я вам помогу. Давайте я буду напевать мелодию, а вы слова. Я? Да, там просто будет. Я основную работу возьму на себя, да? Давайте. И... Как продвигается запись книга? Прекрасно, уже добрались до песни. Это кто? Это, кстати, автор сказки. Он еще жив после 100 стран перевода? Как видите. Я прогуляться по городу Киев. Очень красивый город. Я познакомиться с красивыми местными девочками. Очень необычные имена. Да вы что? А вот... Светлана. Зоряна. И самое сложное... Оля. Оля. Так он скоро по-нашему заговорит. Очень приятно. Знакомьтесь. Да, Сергей Николаевич, голос вашей аудиокниги. Сергей Николаевич. Серк Жопный Кострахович. Сергей Николаевич. Сракогрей и киношляпорыл. Просто Сергей можно. Свергей. Сейчас за Свергея ответит. Сергей Николаевич. Сейчас ответит. Сергей Николаевич, держите себя в руках, пожалуйста. Он еще не расплатился до конца, не колись себя. Доброго дня. З вами Радіо Промінь. Так, ви слухаєте Радіо Промінь. Радіо Промінь. Ну що сказати? Ай-ю-ху!
Доброго дня. Сьогодні наш перший випуск після введення квот на 100% української мови в ефірі. Ой. Радіо Промінь. Ми дочекалися. Відтепер всі радіостанції України працюють виключно на українській мові, але не всі радіоведучі так якісно володіють мовою, як володіють її ведучі радіопромінь. Радіопромінь. Усім іншим капець. Будь ласка, прослухайте програму на сьогодні. 9.00 – гуслі Семен Скляренко. 10.00 – трембіта Гуйко Горович. 11.00 – сопілка Гриць-Криниця. Не переключайтесь, немає сенсу. Радіо Промінь. А ми ж вас попереджали. За 2 години наша нова рубрика «Друге життя», і до нас завітають Вова зі Львова, Зев'йо, Олександр Пономарьов, Іво Бобу та вже не юний, але той ще Орел Михайло. Так-так, для мене він просто Михайло. А зараз у нас програма «Нові імена». Нові імена. Нові імена. І сьогодні до нас у гості прийшла ще не дуже відома українська група, але її пісні лунають майже зі всіх радіоприймачів. Тож, знайомтесь, група «Квота». Доброго дня! Здравствуйте! Він хотів сказати «Доброго дня!» «Доброго дня» він хотів сказати. Добре. Соліст групи «Квота», відомий соліст. Представтесь, будь ласка. Мар'ян Мар'янович Пендюра. Можна Марік. О, це наш супергітарист Іван Олексійович Орлов. Я так і думала. Ну що ж, звісно, у мене питання до вас, Марик. Марик, розкажіть коротенько історію вашого успіху. Ну, якщо коротенько, то нам поперло. Вам поперло. А нам як поперло? Радіо Промінь. Наші акції ростуть швидше, ніж Майкрософт. Марик, у мене до вас майже риторичне запитання. Чому до цього моменту вас майже ніхто не знав, а сьогодні ви вже прокинулися майже зірками? Та ми самі в шоці. Ще тиждень тому ми ходили по всіх радіостанціях, предлагали свою пісню, але всі нам казали, що то лажа, фуфіл, отстой, порожняк, кізя... Коротше, що такое людям слухати не можна. Але щось трапилось. І всі розривають нашу пісню. Мені дзвонять всі радіостанції і кажуть «Марік, Марік, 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 дай пісню». А яку саме пісню вони всі просять? Ну як? Нашу гітару. Ну, поки єдину. Так, це дуже відома пісня. Яка називається? «Бурштиновий кабанчик». А, так, так. Ану, злабай. Бурштиновий кабанчик, ви, бурштиновий кабанчик, ви, бурштиновий кабанчик, ви, кабанчик з бурштино! Бурштинове телятко, Ну що ж, дякую, дякую, дуже класна пісня. Дякуємо, дякуємо. Але в нас дуже багато запитань до вас, звісно ж, Марик. Питання, звідки ви хлопці? Я взагалі-то зі Львова. О, культурна столиця, так. Барабанщик у нас з Рахіва. Ой, Рахів, привіт, Рахів! Басуха з Тернополя.
Тернопіль – файне місто. А Ваня у нас з... Звідки ляти, Ваня? А, ну, родився я в Ніжнім... Ну, то й добре. А у нас коротка історична довідка. Вперше радіопромінь вийшло в ефір 22 квітня 1965 року. А жити як люди ми почали тільки зараз. Радіопромінь. У 50 життя лише починається. Марек, розкажіть і ви, як змінилося ваше життя після того, як вийшов закон про квоти? Що за закон? Не чули. У нас мирове турне по Україні. Кожен день нова п'янка, так що ми не слідкуємо за політикою. Але життя змінилось кардинально. По-перше, ми зрозуміли, що на музиці можна заробляти. Ми теж. По-друге, нам почали дзвонити якісь люди з телека і хочуть з нами співати разом. Так, так, нам теж дзвонять. А вам хто дзвонив? Чи то лунатик, чи то фанатик щось. Правильно казати, мохнатик. Може, і мохнатик, щось таке. Так. А ще, прикинь, тільки дунули, воно. Сидимо, дивлюсь, мені дзвонять мозги. Я подумав, мені мої мозги дзвонять. Ну, я не став брати, думаю, що з ними розмовляти. Як ви чуєте, Марек дуже влучно шуткує. Дякую. Але ж деяка проблема все ж таки існує з українським контентом. Але я хочу сказати, що вже скоро ви почуєте нові пісні Світлани Лободи «Стривай, стривай, куди ти, чоловіче?» гурту «Час і скло» пісня «Мабуть, тому що». Та у Потапа та Анастасії стиль цуценятка. Щойно мені передали дві новини, і одна трохи сумна, а друга дуже гарна. Перша, закрилося ще одне радіо, і це стильне радіо. Співчуваємо. А яка ж тоді гарна? Гарна новина. Як ви гадаєте, яке найстильніше радіо України? А, наверняка, п'ятниця. Хто наші конкуренти? А нема у нас конкурентів. Радіо Промінь. Марек, ви така творча людина, така самодостатня творча людина. Да, ви не думали виступати без гітариста? А як же ж то? Він то взагалі наш директор, продюсер та композитор. А що ж ви робите у цій групі? Я офігенно розмовляю українською. Добре. Ну що ж, наступне питання до вас, Марек. Як створилася ваша група? Як ці творчі частинки приєдналися одна до одної і утворили один творчий струмочок? Як? Я отримав смс-ку від гітариста. Робота треба, все. Цю історію краще Ваня знає, хай він розповість. А, да, це було весною, помню, тільки-тільки сошла ізморозь і настрій. Ну, якщо кому дуже цікаво, можна подивитись в Вікіпедії. А я хочу ще спитати, Марек, хто цей поет, хто ця людина, яка пише вам такі гарні співочі українські пісні? Так то Ваня. Ваня все пише, ну. Залапай новий хітяру. Когда увидишь в небе солнце, когда любовь к тебе вернется. Стоп. А ви сказали, що він пише, але ж у вас пісні українською. Так, Ваня пише, а ми потім у гуглі українською перекладаємо і співаємо. Ви слухайте «Радіопромінь», і «Радіопромінь» зараз в топі. Ось бачите, одна буква змінилася, а така різниця. «Радіопромінь. Бог є».
Я нагадую, що після цієї передачі ми будемо знову слухати всі пісні Окани Ельзи, але вже не так, як вчора і позавчора. Ми будемо слухати їх у зворотньому алфавітному порядку. А у нас дзвіночок. Слухаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Мене звати Славко. Доброго дня, Славко. Ви хотіли б якусь пісню Океана Ельзи? Ні, я вас хочу попросити, щоб ви більше не ставили так часто в ефір групу Океан Ельзи. Дуже прошу. Святослав, це ви? Боже мій. Боже мій, ну, звісно, я ж не можу заперечувати Богу музики, і тому для вас звучить цей симфонічний оркестр. Машина, моя машина, ти і я напилися знов, моя єдина на смак бензина і кави. Продовжуємо ефір Радіо Промінь. У нас тут дуже така тепла, дружня атмосфера. І зараз у нас питання з інтернету. Питання, на жаль, до гітариста. Отже, Іване, як і де ви навчилися так гарно грати на гітарі? Спасибо за вопрос. Образование несколько. Первое – это московский... Слухайте, це ж питання з інтернету. Ось вам планшет, відповідайте в інтернеті. Я думаю, що на це питання може відповісти і Марик. Та хай він краще відповідає в інтернеті. Ну що ж, у нас в студії ще один дзвіночок. Алло, слухаємо вас. Алло! Так, доброго Добрий дня. Добрий вечір! Добрий. У мене питання до гітариста. Може, до соліста? Ні, до гітариста. Ну, добре, слухаємо. Скажіть, будь ласка, щоб стати гарним гітаристом, що треба? Гітара? На жаль, зараз гітарист не може відповісти на це питання, бо він дуже швидко вийшов. І на це питання відповість соліст групи Марик. Гітарист надовго вийшов? Думаю, що надовго, його забрала швидка, тому він швидко вийшов. А може наш слухач задасть питання все ж таки до соліста? Не хочу, але задам. Дякую. Питання до вокаліста. А скажіть, будь ласка, щоб стати гарним вокалістом, що треба? Мікрофон? Щоб стати гарним солістом, треба гітарист. Але він зараз вийшов. Дякую за питання. До побачення. До побачення. Піду складу свого гурта. Творчої вам нацнаги. А у нас невеличкий анонс. Скоро в нашому ефірі бумбокс, білі шпалери, чорний посуд. Ольга Полякова, кохання морква. І Таїсія Повалій, запозичила, запозичила. Також в суботу у нас стартує марафон пісень групи «Тік», так, протягом 24 годин і 7 днів ви будете слухати пісні групи «Тік».
Може, досить? Що досить? Може, досить цілодобово, тиждень підряд слухати групу «Тік»? Може, досить ставити гурт «Тік»? Шановні слухачі, зараз у нас у студії з'явився фронтмен групи «Тік» Віктор Бронюк, і я навіть здогадуюсь, чому саме в цей день. Тому що сьогодні під стінами нашого радіо проходить зустріч фанатів другого куплету «Пісня вчительки». І я так розумію, ви прийшли на зустріч зі своїми фанатами? Ні, я прийшов до вас з однією проблемою. Щоб сказати вам отут прямо у вашій студії, що досить крутити гурт «Тік» 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Досить і все. Вікторе, але ж що ж нам тоді ставити? Та як що ставити? Ну, окей, на Ельзі ставте. Алло? Це Славко. Щось зірвалося. Але він передзвонив мені. Ми не можемо океан Ельзи. Ну, українська земля, багато талантами. Ну, Михайла Михайловича поставте, Поплавського, знаєте, люблять його. Вікторе, квоти квотами, але ж ми не можемо знущатися над людьми. Добре, є українській музичній культурі люди, які поклали своє життя на вівтар української культури, розумієте? От, наприклад, Іво Бобул, в нього дуже багато музичних доробків. Чого його не крутите? Іво Бобул – дуже гарний український співак, але він досі не оцифрував свої бабіни. А це проблема. Це проблема, тому що ми на радіопромінь використовуємо новітні технології. У нас використовується американська технологія CD-ROM. Та ну, дзідзя поставте, ну дзідзя ж люблять. Дзідзю, будь ласка, як скажете. Хай-хай-хай-хай-хай-хай! Стоп! Стоп! Що почалося? Хау! Це є той самий дідзю, а я вас таким собі і уявляла. Хлопці. Реально, це вже перебор просто. Хлопці, ви не хвилюйтеся, підіть, може, якийсь придумаєте дует. Так? Ми то придумаємо, але ви щось придумаєте. Ми все зробимо. Дякую, Вікторе Бронюк і дідзю в нашому ефірі. Ой, у нас ще одна дуже гарна новина. Тільки-но депутати Верховної Ради прийняли закон, який зобов'язує всіх українців їздити тільки на українських автомобілях. Це дуже класна новина, і ми хочемо привітати завод «АвтоЗАЗ». «АвтоЗАЗ» і «Промінь». Разом до Європи. На жаль, наша тепла бесіда набігає кінця, і я зараз передаю мікрофон солісту групи «Квота» Марику для фінальної промови. А все-таки розрішите, я скажу. Дозвольте, якщо ви українець. Я українець. Я українец до седьмых колен. Прапрадед мой шелками сшит на сечи. И ни чужбина, ни турецкий плен его казацкой не лишили речи. Мне этот дар передавал отец, и мама с молоком передавала. И пил я нежность их родных сердец, и их любовь стихом во мне звучала. Я ж растерял, как воду из горсти, тот дар, что сохранил в неволе прадед. Не знаю языка. Сказать по правде. Простите, сыновья, и дочь прости. Прости мене, прапрадіда козача. Прости мене, мій суверенний краю. За те, що на російській мові плачу. Об тім, що мови рідної не знаю.
Боже мій, я тільки щойно побачила, яка ви чуйна і симпатична людина. Іване, Боже мій, Іване! Іване! Марик, брись! На брудерша! Иди сюда, иди!